Так, всім привіт. Ми на наукових пікніках у Варшаві. Тут є підготовка. Прошу дуже, делегації різні. Дивіться, як виглядають різні виставкові павільйони. Їх зараз готують. Ми направляємося до нашої зони, де ми будемо виступати. Наша позиція – С10, команду Центру науки Тернополя. Цього року у нас тема наукових пікніків – рух. Зараз покажу. Прошу. Рух. Можна дивитися її так. Тому показують якісь речі, присвячені руху. Тут, до речі, цікавий планетарій, зараз ще повернемося. Це лише початки. Весь стадіон, він є в таких палатках. Це А34. У нас позиція С10. Прошу. Тут буде цікаво, треба буде потім підійти, коли все запустять, і показати. Не знаю, чого ті планети знаходяться, Сонце, в таких чанах. Ми в таких чанах зазвичай щось варимо смачненьке. Нагадую, що розпочинається офіційно 11-та година, зараз йде активна підготовка. Прошу. Так виглядають палатки виставкові GeoPlanet. Ідемо, будемо подалі дивитися. Так що руху буде сьогодні багато. Прошу дуже. Прошу, цікаве. Ну, зараз ще все тільки в підготовці, нагадую, бо офіційне відкриття о 11-й годині. Рух. Ну, такі технології, звичайно, вражають. Нам сказали, що підніматися сюди наверх. Йдемо шукати наші місця. Організатори Польське радіо і Центр науки Коперника. В Центрі науки Коперника ми будемо завтра, у неділю. А сьогодні у нас цілий день з 11 години до 20 наукові пікніки на стадіоні Народове, Варшава, Польща. Дуже добре, що організатори подбали про воду. Сюди стоять невеличкі такі машини, цистерни з водою. Вода холодна, класна. Я вже спробував. Бомба. Йдемо шукати свій сектор. Це 10. Можливо, то треба піднятися ще вище, але я не бачу, турнікети закриті. Куди це треба попасти туди? Зараз будемо чахати по-польськи і запитати трохи. Трохи по-польськи, бо по-польському, трохи по-українськи, а можливо англійською краще. Ну ніде не російською. То є точно. Так, я вже пів стадіона обійшов. Ж-21. Це гарні кошерні місця. Зразу заходиш вниз. Це А. А наші позиції – це сектора.
Щоб до них добратися, треба обійти повністю стадіон або пересікти його. Але бачу, всі турнікети закриті, то тільки в обхід. Так, то або учасники, або організатори. Зараз будемо їх питати. Не будемо їх питати. Ага, можливо, можна через стадіон пройти. Добрий день. Добрий день. Прошу, пані, як мені знайти C10? C10. C10. Скільки можемо відвідати? Так само віємо, як пан. А, добре. Прошу. То учасники, то не організатори. Йдемо напряму. Є волонтери в жовтих блимачках. Так, A, B, C, D. D. Вже ближче до букви С. Добрий день. Скажіть мені С10. С10. Зона. Де то є? Це 10? 10. 10. Це 10. Тут от десь. Як мені туди потрапити? Там. Просто. Той рівень? Цей рівень, так? Угу. Добре. Це 12? Так. Він це 10 буде. Отако, в колах. Mm-hmm. Дуже дякую. Варто. Трохи пошпрехав якось. Зразу скажу, що я польської не знаю зовсім. То дуже не ржіть з мене. Зараз ще немає людей, не людно. Всі сюди, мабуть сюди. Ні, не сюди. F. Інформація, прошу. Ні. Це ж мало тільки корм на базу. А тут найбільше спотканемося, як добре. Це добрий. Я є команда Україна, Тернопіль, C10. C10. Де є наша позиція? Добре. Сі. Ліс. Over there and you're right here. Ага, I'm here. Outer and that way. Go up, upper? No. This level? No, not this level. To go outside. Outside? Yes, level. Low level, yeah? І зараз колежанка обшиє. Добре. I can make a map. Дякую. Так, вертаємося. Це не наш рівень. Тепер у нас є карта. Ця карта велика. Так. Значить, питати волонтерів не добре. Треба питати в організаторів, там, де є інформаційні зони. Ну, стадіон такий, нічого. Прикольний. О, хлопці пуцюють. Ще б зробили в кінці фінальний матч по футболу. То як ідея для організаторів. Всі. Так, певно, я зупиняю цю трансляцію і вже прийду на місце. Тоді ж буде щось цікаве, то включусь. Всім до зустрічі. Не перемикайте наш канал.